ти приходиш до тями, бо ти знаходишся в домашніх комфортних умовах. Марина з донькою приїхали з Харківщини. В їхнє рідне село рашисти зайшли 14 червня. І 2 місяці жінка з дитиною пробули в окупації. А тоді вирішили покинути дім і знайти прихисток в тихому місці. Я уявлення не мала, куди ми їдемо. Це просто вже був той момент, коли ти збираєш все своє життя в одну валізку і їдеш. Їдеш, куди їдеш, ти не знаєш, ти забираєш останні гроші з дому. І, як моя мама каже, ти живеш, як у кіно. Ти просто відчуття, що ти спостерігаєш за своїм життям, ти в ньому не береш участі. Я вам скажу, я оговталася вже, коли сюди конкретно попала. Тут мама з дитиною знайшли прихисток. В селі Грабовець є обійстя, яке виділили для проживання священника. Але оскільки місцевий отець ним не користується, віддав на добру справу. Облаштовувати в будинку соціальну кухню, пральню та інші необхідні речі почали ще до повномасштабного вторгнення, розповідає отець Михайло. Приміщення, цей парафіальний будинок в майбутньому буде слугувати для того, щоб десь проводити зібрання молоді такої активної. Навіть були, бачите, так в планах закуплені такі крісла, мішки, де діти навіть приходять, то зустрічаються, десь буде мати можливість переглядати якісь релігійні фільми, зробити якісь майстер-класи, там бісероплетіння, наприклад, чи малювання, чи, наприклад, випікання, наприклад, там піци. Діти навіть мають такі гарні ідеї. Але гуртки та зустрічі відтермінували до кращих часів. Будинок знадобився людям, які покидали через війну рідні міста. Так спершу в селі Грабовець жили кияни. А коли вони поїхали, дім знайшла Марина з Софійкою. Коли ми потрапили сюди на проборство, десь за 2 тижні я вже отримала закордонні паспорти, але проблема не в цьому. Пробувши тут тиждень, моя дитина категорично сказала: «Мамо, я не хочу їхати ні в яку, ні в Литву, ні в Польщу. Які б, каже, гарні ті країни не були, це не вдома». Кажу: «Софієчка, так ми і тут не вдома, тобто ми в іншій області», а вона стоїть на мене, дивиться: «Мамо, так ми ж в Україні». Так ти хоча б в цій країні, що ти можеш взяти квиток і поїхати назад, а то вже дуже довго треба купити, щоб назбирати на цей квиток і дуже довго їхати. Ну і ще там школу не в таку, звичайно, ти приїжджаєш туди, ти маєш перший клас і все вчити. А тут в Україні ти живеш, ти розмовляєш свою мову, ти маєш друзів. Створити комфортні умови, які нагадуватимуть дім, допомагали добродії благодійного фонду «Карітас». Вони привезли техніку та меблі для будинку. Ми розуміли, що на тому якби не зупиняється, що люди будуть прибувати до нас і хочеться надати, створити такі умови, яких люди почувалися як вдома. Тому завдяки підтримці «Карітасу України», зокрема проєкту «Emergency Appeal» – швидке реагування, ми мали можливість надавати грантову підтримку таким парафіям, які якраз були активні в тому, аби допомагати внутрішньопереміщеним особам. Тобто це або ж створювати прихистки, або ж соціальні пральні. Марина вдячна кожному, хто, не знаючи про неї зовсім нічого, допомагає їхній сім'ї, переймається потребами мами з донькою. Коли ми приїхали, нас зразу запитали, чи ми голодні. Там було елементарне, так, були якісь макарони, були консерви, масло було. Отець зразу похвилювався, каже, може, ми собі зварили, що поїсти. Тобто він розумів, що перше нагальне, коли приїжджає мама з дитиною, це харчування, миття, прання і здоровий сон. Село, звідки Марина родом, у вересні деокупували наші ЗСУ. Але ворожі ракети Харківщину обстрілювати не припиняють. Тож поки що заради безпеки дитини жінка залишиться на Тернопільщині. Схожу благодійну кухню «Карітас» облаштував ще й у Великих Гаях. Певний час там також жили переселенці, які змогли згодом знайти собі повноцінне житло. Окрім цього, волонтери «Карітасу» з початком повномасштабного вторгнення надають психологічну, юридичну та іншу соціальну допомогу усім, хто цього потребує.